Добрий вечір усім. У прямому етері телеканалу ОТР Прайм. Я його ведучий Айдар Мождабаєв. Це час, коли ми говоримо про головне. Головне в нас це війна. Війна, яка абсолютно в різних проявах. Зараз, в тому числі і в проявах співпраці очевидної Ірану, Росії з Хамасом, який напав на Ізраїль і вчинив там таку терористичну атаку, таку геноцидну атаку, якої не було ніколи з часів Голокосту. Це абсолютно так і є за той час, коли почалося вторгнення. Так багато людей було винищено у звірячий спосіб. Ви все це знаєте, я не буду на цьому подробно зупинятися. І я дуже радий, що сьогодні з нами на тему війни і міжнародних подій, відносин і змін у міжнародній політиці погодився і знайшов час поспілкуватися Валерій Чалий, людина, яку я дуже поважаю, відомий український дипломат і громадський діяч. Пане Валерію, добрий вечір. Вітаю вас. Тема, вона очевидна, тому я навіть питання першого ставити не буду. Хочу почути вас про те, що сталося, чому і як це надалі вплине, я маю на увазі дійсно напад терористичний, геноцидний Хамасу на Ізраїль. Як це все сталося і який це матиме розвиток вашими очима? Перш за все, я думаю, що це може бути два сценарії. Сценарій один, що це підібраний час терористами для того, щоб показати свої можливості, картинку створити і захопити полонених для обміну з Ізраїлем. Але я схиляюсь до іншого, що це скоординовані дії сіяти хаос і конфлікти у тих точках світу, де складна ситуація. Це розпочалось Росією з Грузії, з захоплення частини територій, продовжилось в Україні в 2014-му, потім широкомасштабне вторгнення. І зараз союзникам Ірану і Росії дуже важливо було десь ще додати, роздмухати конфлікт, ще один. І такі точки – це, очевидно, Близький Схід, Африка і Південно-Східна Азія. Ясно, що готувались терористи довго, не один рік, на базах, тренувалися. Завдання Росії – роздмухати конфлікт за участю арабських країн, щоб мусульмани знову пішли проти євреїв, тобто з такими проксі, які почнуть і розкрутять цю ескалацію, мають бути терористи Хамас, Ісламського джихаду і Хезболи. І, в принципі, думаю, їм не вдасться це зробити, втягнути арабів і мусульман в цей конфлікт уже на якихось основах. Тут немає зараз якихось таких основ, які були навіть під час великих арабо-ізраїльських воєн. Тобто зараз спостерігаємо цікаву ситуацію. Хамас, а це справді терористична організація, вона просто визнана терористичною в багатьох країнах світу. Є в них і політична складова, але оце є воєнізовано. Так от, Хамас після того, як на виборах, після виходу ізраїльських військ на виборах переміг, в принципі, отримав підтримку в Палестині. А Палестина – це і цей сектор Газу, територія десь розміром з Кривий Ріг, і західний берег річки Іордан, де також палестинці, араби, але вони не воюють зараз з Ізраїлем. Тобто вони прямо стик в стик живуть, але не воюють, тому що там ФАТФ, більш поміркована політична організація, яка вела коротку війну з Хамас для того, щоб зберегти свої позиції на західному березі. Тобто це дійсно терористи. От реально терористичне угрупування, яке підтримується Іраном. Я думаю, що ми знайдемо далі підтвердження, і це вилізе Росією. Тому що я думаю, що на базах в Сирії навряд чи обійшлось без росіян в тренуваннях. Те, що зброю вони отримують
вони можуть також росіяни підкинути їм зараз або раніше зброю з російсько-української війни. Тобто це те, що вони хочуть досягти, роздмухати це, щоб країни інші війшли в війну з Ізраїлем. Але реакція Сполучених Штатів швидка, інших союзників, направлення угрупування кораблів з літаками, десь 70 літаків сучасних, воно, в принципі, створює певний тиск, щоб не було втягнення в війну країн регіону. Тому, в принципі, російські вигадонадвувачі, це зрозуміло, що вони отримали. Вони отримали переведення фокусу уваги з російсько-української війни і з їх воєнних злочинів на Близький Схід. А далі вони будуть пробувати цю ситуацію якомога довше тривати. Для України вигідно, щоб там війна закінчилася якомога швидше. Але ми вже бачимо заяви Ізраїля, що вони будуть діяти для подавлення баз терористів. А бази терористів знаходяться в секторі Газа, і я думаю, що це може на кілька тижнів тоді затягнутися. Ну, я навіть, пане Валерію, вчора під час інтерв'ю з Сергієм Гранкіним прямо з фронту, ізраїльським журналістом, він припускає навіть бойові дії до Нового року, наприклад, що можуть продовжуватися. Я не знаю, ніхто не знає насправді, як то станеться. Будемо надіятися, що ви маєте рацію і що це буде швидше, бо дійсно Росія хоче скористатися, і просто це навіть ганьба це казати, скористатися терактами, але щоб там перевести увагу від нас до Близького Сходу. Але ви доторкнулися теми зв'язку між терористами. Ось декілька таких фактів, про які я просто замислився. 14 вересня буквально представники, головні представники Хамасу були в Москві. Вони там спілкувалися. Це не перший, навіть не 10-й, я думаю, візит такого типу за останні роки. Я сам собі ставлю питання і не маю чіткої відповіді. Я хочу вашу версію запитати. Чи взагалі могло таке статися, щоб Хамас почав такий напад, який суттєво впливає на ситуацію не лише там, безпосередньо в Ізраїлі, на Близькому Сході, а в принципі на ситуацію, на глобальну ситуацію. Чи могли вони це зробити без попередження своїх кураторів? Причому кураторами ж не лише Росія там і Путін. Вони ж завжди, це Радянський Союз, власне, він доклав зусиль до створення цих терористичних різних там угрупувань. Як ви думаєте, як дипломат, як досвідчена людина? Ви правильно сказали, що російське керівництво зустрічається з терористами, які, до речі, що саме дивне, і ФАТФ, і Аббас, вони теж знаходяться в конфлікті. Тобто ясно, що вони не про там, не знаю, свободу в Татарстані російському розказували, чи Якутії. То ясно, що в них були плани зовсім інші, і я думаю, що деякі речі узгоджувалися. Я собі так уявляю дуже складно, що Росія не мала інформації, адже у них агентура там є в цьому регіоні, і є присутність. Більше того, я вам нагадаю, що перші дні широкомасштабного вторгнення якраз дуже російського в Україні в 22-му році дуже багато звучало заяв саме з сектора Газа і хамасівців, що треба, щоб Росія досягла успіху в Україні, отримала результат, а Китай напав на Тайвань. Вони взагалі дивним способом, деякі їх такі популярні особи там в секторі Газа, вони публічно говорили, що це буде добре, якщо Росія знищить Україну, і тоді українські жінки приїдуть до них, змушені будуть у них бути, по суті, я так зрозумів, вони це подавали так, як, не знаю, як в рабстві. Тобто це дуже дивні настрої, які були, і підтримка там російської позиції була очевидна. Тому ці кадри, які перші скоординованих дій,
свідчать про те, що там ця дата підбиралась заздалегідь. Ясно, що це дата ще 50 років війни судного дня і там день народження Путіна, але я не прибічник такої конспірології, що прямо в день народження спеціально зробили. Те, що дійсно Путін потирає руки, тому що він дуже зацікавлений в цьому. І посіяти хаос, зробити воєнних злочинців не тільки увагу до воєнних злочинів саме тут, а не у них. Це ясно, що вся зацікавленість є. Тому я думаю, що ми побачимо факти, що за спиною Хамасу стояв не тільки Іран, ну і, очевидно, там деякі інші країни, де бойовики Хамасу чи Хезболи мають можливість перебувати, але за цим стояла і Росія. Тобто зараз в цьому світі нашому не потрібно там прямо узгоджувати до деталей початок, в котрій годині. Ні, це все зрозуміють і знайшли такий момент найкращий, щоб ударити не тільки по Ізраїлю, який розраховував, до речі, скоріше всього на те, що Росія зможе якось вплив свій використати проти таких дій, вплив і з Іраном, і вплив на Хамас. Але в результаті в Ізраїлі зробили висновок, що Росія ні на що в такому плані не впливала. Навпаки, ситуація інша. Зараз Росія, звісно, буде пропонувати свої миротворчі зусилля. Вже їх позиція заявлена, що вони допомагають в регулюванні на Близькому Сході, а США не допомагають Україні зброєю і залишають вирішувати питання Росії на території України. От їх мета. Тому я впевнений, що ми такі факти побачимо. У мене ніякого сумніву немає, що Росія один з бенефіціарів цієї війни. Вигодонабувачів. Але ще один момент. Чому я кажу про кілька тижнів? Я думаю, що до листопадової зустрічі лідерів Китаю і Росії в Росії, слава Богу, це і в ізоляції, то не скоро ще вийде. Боїться там поїхати ближче. А от Китаю і Сполучених Штатів, яка планується в Каліфорнії, думаю, до цього має, по ідеї, завершитися війна. Інакше в цій зустрічі будуть дуже несприятливі зовнішні обставини, і тоді вона може перенестися. А США і Китай зараз, так виглядає, зацікавлені в таких переговорах. Ну, дай Боже, щоб так було. Я хочу маленьке уточнення щодо стосунків Путіна. Він мав добрі стосунки з Нетаньягу. Напевно, це з лідерів умовно західного демократичного світу. Прем'єр-міністр Ізраїлю найчастіше бував у Москві. Ми бачили і білборди передвиборчі, здається, в Ізраїлі з Путіним. Ну, це раніше було, не зараз, але було. Вони фотографувалися, Нетаньягу брав участь у цьому так званому, я називаю це парад мертвецов, це безсмертний полк так званий. Він стояв з ним на трибунах, він носив цю георгіївську так звану стрічку. І були роки, коли він декілька разів, аж до 8 разів там літав до Москви. І з абсолютно незрозумілими цілями. Але чи може бути, на вашу думку, таке, що я певен, це навіть мені зрозуміло, що після кожного такого візиту Хамас до Москви Ізраїль питав подробиць і пояснень, навіщо це робиться, бо нібито стосунки з Росією в Ізраїлі більш-менш нормальні там, формально. І цього разу теж, я думаю, питали, як там, які в них наміри, що ви про це думаєте, які ваші враження. Могло бути таке, що Путін, наприклад, сказав або передав Нетаньягу своєму другові меседж, що усе нормально, Хамас під контролем, нічого не буде. І це стало одним із чинників того, що Ізраїль, вочевидь, не був готовий для такого саме розвитку подій. І про це вже пише ізраїльська преса. Просто що не готові були, і що була якась на чомусь базована впевненість, що Хамас не прагне війни і тим більше не прагне такого ось нападу. Така версія має право на існування, тому що дійсно
Ізраїль завжди готується до війни. У них така доктрина. Але дійсно тут, ну, те, що говорять зараз експерти в самому Ізраїлі, ми побачимо ще далі. Але те, що думаю, що керівництво нинішнього Ізраїля переоцінило оці обіцянки і запевнення з Кремля, це очевидно. Тобто, і це ж не тільки після того візиту, та ввели таку лінію, що не сваритись з Росією, бо Росія впливає на Хамас. Можливо, їх годували цими обіцянками, але вплив Росії, може, виявився менший. Тут важко мені сказати, я не знаю внутрішніх цих домовленостей, але те, що покладався уряд Ізраїля більше на такі зовнішні якісь там переговори і обіцянки, це очевидно. Трошки менше, ну, за заявами ізраїльських політиків і навіть не політиків, а тих, хто безпосередньо в армії ізраїльській, вони про це говорять. Ми узнаємо про це пізніше, і якщо це так, то наслідком стане зміна після війни уряду в Ізраїлі. Тому що інакше, якщо покладав уряд на такі надії, а це стане відомо або відомо структурам розвідки, контррозвідки Ізраїля, тоді навряд чи витоків не буде, будуть якісь витоки, і тоді стане питання про ефективність уряду. Тому, якщо це буде так, то позиція прем'єра Нетаньяху, така загравання, можливо, ну як це дехто оцінює там в самому Ізраїлі з Кремлем, вона тоді була помилковою. І я сподіваюся, що Ізраїль зробить висновки і підкоригує навіть нашу позицію двосторонню. Бо ми фактично воюємо з одними тими ж ворогами. От фактично коаліція ворогів зараз проти Ізраїля і проти України, вона одна і та ж сама. І я ще раз наголошую, тут немає жодного розділу араби, євреї чи хтось інший. Тут зовсім інший розподіл. Тих, хто хоче посіяти хаос, зламати правила міжнародні, і ті, хто виступає за те, щоб вони зберігалися і поступово досягати цілей. Як більш помірковані палестинці, ФАТ. Тобто це ті сили, які, в принципі, ну, мені здається, тут також, може праві, можливо, дезінформували також уряд Ізраїля і ввели їх в оману стосовно того, що буде все спокійно. Ну, а як могло бути спокійно напередодні переговорів з Саудівською Аравією, де з'явився можливість встановлення більш приязних стосунків між Ізраїлем і арабським світом? Як це могло бути спокійно перед тим, як ціни на нафту могли піти вниз, і про таку домовленість вже говорили? Ну, це роль Саудівської Аравії в першу чергу. А все відбулося, звісно, зараз навпаки, бо ескалація на Близькому Сході. Тобто ми це все узнаємо і побачимо. Я не можу вам підтвердити чи спростувати, але ваша версія має право на існування. Вашу версію я хочу дізнатися щодо того, чому саме такий найзвірячніший, я не знаю, чи це правильно українською спосіб, вони обрали вторгнення. Це фактично повторення Голокосту, тобто за такий період часу вбити стільки євреїв, мирних людей, жінок, дітей, старих, чоловіків, там всіх там знущатися з них, взяти в полон. Причому, ну так, вони все це робили в дуже брутальний спосіб. Масове знищення цього концерту, там, фестивалю, там масові вбивства, якісь на кшталт Бучі, які ось побачив теж ізраїльський журналіст Сергій Гранкін. Він сказав, це один в один те, що я бачив у Бучі. Кадри Бучі, це те саме дорога і розстріляні, так ретельно розстріляні люди. Дуже схожа терористична практика. Яка мета саме в такий спосіб це робити? Бо це, вочевидь, ну, якщо це планувати так холоднокровно, терористично навіть, це, вочевидь, ну, не залишає мало шансів на будь-яку подальшу підтримку з будь-якого боку, ну, тому що це просто за межею навіть там уявлень якихось мінімальних про гуманізм, про розум, про людяність. Ну, є причина суто об'єктивна чи технічна.
що вони в цей раз змогли зайти на суверенну територію Ізраїлю. Тобто раніше обстріли були не ракетами, це такі, ну, будемо вважати, називають ракетами, хоча це не дотягує до ракет, але масованість, підготовка була. Кілька тисяч цих снарядів, вони реактивних, вони були випущені. А от захід на територію вперше. Тому, коли зайшли на територію, звісно, був прямий контакт. І я думаю, що дата була підібрана і з врахуванням великої кількості на відкритому просторі людей на цьому фестивалі. Вони хотіли, а друга причина вже безпосередня, що вони хотіли створити картинку на весь світ про вразливість Ізраїля, про їх можливість захоплювати в полон. Тобто вони не контролювали цих бойовиків і просто ніяких бар'єрів не виставляли. Це була одна з цілей. Як, власне, і в Бучі, і навколо Києва тоді хотіли залякати українців, весь світ, тому що перші дні були все-таки дії на інших напрямах не такі звірячі. Але коли зняли таку заборону, в тому числі і наказами росіяни, то у всіх оцей звірячий оскал і все, що внутрі сидить, все вивелось наверх. І тут також ніхто нікого не стримував, вони проявили свою сутність, таку нелюдську. Ну а хто йшов спереду? Ви ж розумієте, хто йшов попереду і хто заходив у ці всі будинки євреїв. Тому, в принципі, нічого тут дивного немає. Я думаю, це одна була з цілей, спланованих, посіяти хаос і показати от кров, і показати слабкість, вразливість Ізраїлю. Чому вони, оці люди, йдуть на таке проксі, за якими стоять серйозні гравці країни? Ну, це вже інше питання. Це ситуація соціальна в секторі Газа, те, що там дуже багато людей, яким можна за гроші вербувати в такі отряди, тобто там середній вік 18 років, а у молоді, яка з автоматами йде, і в голові пусто, тільки пропаганда накручена, це дуже важко їх стримати. Тому я думаю, що це були цілеспрямовані дії. Це не ексцес, це створення інформаційного середовища, в якому всі мають злякатися, і Хамас заявити, що цілі досягнені, давайте міняти полонених, звільнити наших з тюрем. Тобто вони, в принципі, свою ціль, як вони вважають, виконали. Тому, на жаль, ці паралелі між російськими діями і терористичними хамасівськими, вони абсолютно справедливі. Це один і той же самий почерк, і ми такого почерку не бачили з часів фашизму. Були прояви терористичні і іділ, інші, але отак, щоб масово на країну нападати з такими звірячими вбивствами, то з часів фашизму такого не було. Зараз Росія так робить і роблять терористичне угрупування в інших частинах світу. Ну, вочевидь, якщо вони ставили мету залякати весь світ, і Ізраїль, ефект зворотній. Ми спостерігаємо таку шалену мобілізацію, причому на рівні просто людей, не лише на рівні держави. Усі євреї, хто може тримати зброю, там просто черги у військкоматах, і не вистачає, до речі, і броників, не вистачає там їжі, бо за 2 дні 300 тисяч людей мобілізувати – це проблема навіть для такої мілітаризованої завжди держави, як Ізраїль. Але жодних сумнівів, тобто ніхто Ізраїль не залякав. Ізраїль навпаки оголосив про намір вирішити це питання з цією загрозою остаточно, тобто знищити Хамас фізично і політично і територіально, тобто зачистку максимально провести. Ізраїль і, я думаю, Сполучені Штати теж вони попередили Ливан, попередили Сирію, попередили Іран. І цей флот з авіаносцем, він не випадково там. Це попередження, щоб вони не долучалися до цього, щоб навіть спокусу такого не було. І, в принципі, весь світ, дійсно є там ліваки, як завжди, вони залишаються в якомусь там проценті, але навіть кількість цих ліваків, які виправдовували все, що робить там Хамас,
вона, вочевидь, знизилася. Тобто, чи можемо ми сказати, що вони просто прорахувалися, ну, приблизно як прорахувався Путін, який там брав Київ за 3 дні і думав, що він весь світ залякає, і він, коли вторгнення відбувався, він, пам'ятаєте, ж казав, відходьте на НАТО на 97-й рік, тобто він нібито вже вважав себе переможцем. А в реальності Хамас, ну, в принципі, він добився власної евтаназії, якщо так можна сказати. Його не буде, вочевидь, ну, скоро. Ну, у них не було на меті налякати Ізраїль, вони прекрасно розуміють неспівставність сил. Але вони хотіли саме показати назовні в світ слабкості і заклик всіх, хто може, долучатись до цієї атаки. Я думаю, що все-таки мета, чому я кажу, досягнута частково. Тому що, подивіться, зараз вже лунає такий там третя доба, але вже засідання Радбезу ООН починають розглядати пропорційне має бути застосування сили. Почали оце все розкручувати, ці ідеї, не можна Ізраїлю ні в коєму разі переходити кордон сектора Газу. Да? Тобто вони ж цього досягли. Якщо вони втягнуть Ізраїль далі до сухопутної операції, вони покажуть, а без сумніву, там, на жаль, будуть і цивільні загиблі, тобто в такій операції. Тому, як було, власне, в 2014 році, вони покажуть далі, іміджеві удари нанесуть по Сполученим Штатам, в першу чергу, як союзники Ізраїлю, тобто, ну і по Ізраїлю. І це ще не закінчилось. Тобто вони розуміють, що в військовому плані, чи там якихось атак терористичних, вони нічого вже не зроблять. А от в інформаційному плані, ви побачите, зараз тільки все буде розкручуватись. Зараз ми почуємо заяви ООН, ми почуємо про те, що треба зупинити ceasefire ввести, зупинити вогонь, що не припустити, треба сісти за стіл переговорів з Хамасом, треба зробити, вже таке обговорюється, треба все-таки пустити воду і електрику на цю територію в обмін на полонених. Ну, ця риторика відома всім. До речі, вона і в Україні починає розкручуватися. Тобто ми з одного боку хочемо, українці, звільнити Крим, звільнити всі території, і розуміємо, що це війна жорстка. І будемо сподіватися, що буде комбінація силових дій і дипломатичних дій. Але що ворог буде розуміти перспективність взагалі знаходитись в Криму, скажімо. Що вже, до речі, демонструють, от побігли вже вони з Криму, з Севастополя кораблі, да, в Новоросійськ. Тобто, і ці способи поєднання, вони хорошо працюють, краще, ніж тільки війна, чи тільки там заклик до дипломатичних дій. Але в даному випадку це ще не закінчилось. Вони думають, що вони переграють тут і Ізраїль, і США, нанесуть інформаційний іміджевий удар, якщо ця війна затягнеться. І вони мають рацію, тобто вони можуть це зробити. Вони, коли я кажу вони, це дійсно не терористи Хамас. Це Іран, це інші арабські країни, які можуть в такій ситуації, вони змушені показувати солідарність там арабського світу. Тобто це ще не завершена історія, і гаряча фаза – це тільки частина протистояння. Тому зараз ми побачимо другу частину такої інформаційної боротьби наративів. З'явиться дуже багато голубів миру, які скажуть, що треба встановити мир. Я вже казав, переговори, обмін, зупинити кровопролиття. Ні в коєму разі не можна переходити кордон. А якщо не перейти, не знищити бази терористів, то воно повториться далі. Вони ще накопичать цих озброєнь і знову повториться. Тому риторика дуже нагадує так, як світ оцінював ситуацію в Україні в перший період, в березні місяці минулого року. Я вам нагадаю, хоч нас, звісно, не налякали, і наші там партнери сказали, будуть підтримувати. Але ж це, ви ж згадайте, зразу, як вони говорили, треба зупинитись і, значить, знайти компроміс. Скільки таких голосів було? А, до речі, в сектор Газу тоді абсолютно, я вам нагадаю, що там висловлювалось навіть за підписання з так званими там ОРДЛО, частина території України,
договорів між ними, сепаратних якихось там. Ну, тобто, це гра ширша, ніж просто Близький Схід. Це точно задіяні серйозні гравці в цій геополітичної серії розподілу світу, і вона не остання. Я думаю, що якщо я правий, що це скоординований великий сценарій, то ми побачимо в найближчий час якесь навчання чи якісь запуски ракет в регіоні зовсім іншого, Північною Кореєю. Не думаю, не дарма туди підтягується ще один флот США. Під Південну Корею зараз вийшов туди. Ясно, що такі загрози є. Ми побачимо російське розмахування знову ядерною дубиною. Ну, на першій стадії це буде заява про відкликання ратифікації договору про заборону випробувань ядерних. Потім, можливо, якась, не дай Бог, вони дійдуть до цього, демонстрація на своїй території ядерних вибухів. Ну, в принципі, я думаю, що це ні про що ще не буде говорити, навіть такий рівень залякувань. Але вони, принаймні, зараз попробують засушити, що називається, чи якось зафіксувати свою окупацію в Україні. І щоб весь світ зараз нам почав відмовлятись від допомоги. Тобто основна точка протистояння світового, я впевнений, зараз російське вторгнення в Україну і війна тут. Це ключове. Близький Схід не стане, попри бажання Росії, він не стане зараз ключовою територією глобального конфлікту. А залишиться Україна. Але треба розуміти, що далі російські спроби дестабілізації в різних частинах світу будуть тривати. Я вам кажу, вразлива Африка, Судан, і, можливо, якісь прояви навіть, як вони кажуть, підбрюш'я США. Вони дуже б хотіли дестабілізацію в Венесуелі, ну, як приклад, да? Або якихось там ескалації, якихось проявів з території Куби. В них дуже велике бажання отак насвинячить Сполученим Штатам, щоб в них позиція переговорна з Китаєм була гірша. Ну, а таким чином вони підіграють своєму сюзерену Китаю. Китай, хоча і дистанціюється від цього, але також не засудив напад Хамас. Не засудив. Просто сказав, що обидві сторони мають припинити ескалацію. Ну, та ж сама риторика стосовно України, ми це бачимо. Тому я думаю, що це частина, знову підтверджую, великої геополітичної комбінації на ослаблення США і їх союзників, і на роздмухування конфліктів там, де це можливо по всьому світу. Тоді Росії легше досягати своїх цілей. І Китаю, до речі, може бути легше досягати своїх цілей. Але для Китаю важливий його імідж, ну такий світовий. Він бореться за світову лідерство, да? Чи хоче вийти номер 1 в світі в наступне десятиліття. Тому Китай не буде так діяти прямолінійно. І він буде поважати правила міжнародні, очевидно, принаймні в риториці. Тому ми не знаходимося на фінальній стадії. Ми знаходимося дуже на проміжній стадії роздмухування різноманітних конфліктів. І як, до речі, відреагують на це ще можливі сторони ескалації, ми ще не знаємо. Ви правильно сказали, що американці фактор стримування туди задіяли, але ж є в Сирії неконтрольовані угрупування. Зараз є американські ЗМІ, сьогодні передавали, що рухається якась група з Іраку в Сирію, і там нанесений удар, невідома група і невідомо, хто удар наніс. Ну, таке повідомлення. Тобто зараз бажання розкрутити ситуацію ще буде. І тут дуже важливий час зупинки війни. Але не за рахунок. І тут такий момент. Я вважаю, що це буде неправильно, якщо Україна, наприклад, що ми будемо говорити, що Ізраїль має зупинитись прямо зараз, і там, як говорить зараз комісар ООН з прав людини, не можна ні в коєму разі там припиняти постачання електроенергії. Уявіть собі, терористи б'ють по електростанції, яка постачає їм електроенергію. Да. Ну ясно, що це не про людей, це про терор. І ясно, що зараз будуть всі руки заламувати Ізраїлю, ні в коєму разі не продовжуйте такі атаки на Хамас.
Ізраїль, звісно, нікого слухати не буде, тому що це, по-перше, їх доктрина оборонна, і вони заявили офіційно, що вони будуть діяти на подавлення можливостей Хамас атакувати. Тому будемо мати зараз зростаючу критику Ізраїля, зростаючу критику якби тих, хто говорить про справедливий мир, а не мир будь-якою ціною чи перемир'я. Це дуже схоже на нашу ситуацію в Україні. Дуже схоже. І от від того, як закінчиться війна в Ізраїль, Хамас, і наскільки швидко, я все-таки прибічник сценарію більш швидкого. Не дай Бог, якщо це затягнеться для нас. Якщо це затягнеться надовго, ми, Україна, втратимо дуже багато можливостей. Дуже багато. Але з іншого боку, от нам вигідно, знаєте, насправді нам вигідна коротша війна, да? Щоб Ізраїль зупинився, щоб не було далі можливості росіян використати це. Але ми не можемо сказати Ізраїлю, знаходячись в такій же ситуації самооборони, що ви там припиніть наступати, бо нам так вигідно. Ні. Навпаки, ми маємо стати на сторону тих за справедливий мир. Якщо ми для себе це вимагаємо, ми маємо підтримувати таку ж позицію і в інших точках світу. Бо я вже бачу, починається традиційна українська гра. У нас треба, щоб нас всі підтримали, а в інших частинах світу ми не будемо там втручатись, чи будемо якось балансувати. А потім ми дивуємося, чому до нас так в світі ставляться. Тому я впевнений, що офіційна позиція України, вона правильно заявлена президентом, що Ізраїль має право на самооборону, і ми повинні навіть кроки зробити в цій ситуації більше на підтримку Ізраїлю. Розраховуючи, звісно, що Ізраїль зробить певні корекції в його підходах з Москвою. Абсолютно чітко ви все розклали. Я хочу, може, останнє запитання стосовно цієї ситуації жахливої. Я таку тут побачив цифру і прочитав її там в декількох місцях, що нібито ООН тримає в секторі Газа, а ви правильно сказали, що це розміром, напевно, навіть менше за Кривий Ріг, 13 тисяч своїх співробітників ООН. Чи це правда? Взагалі це можливо? Що вони там роблять, пане Валерію? Я спробував перевірити ці цифри на джерелах ООН. Я не можу вам точно підтвердити зараз 13 тисяч, але я нарахував із того, що я побачив, за кількома програмами різних структур і системи ООН. Дійсно, там, наприклад, я зараз побачив, 80% продовольства в сектор Газа надається саме за програмами ООН. Тобто там дійсно, точно багато тисяч представників. І чим вони там займались, це треба ще розібратися. Якщо вони допомагали в соціальному плані, то значить їх там політика провальна. Вони не змогли тоді зупинити терористичні дії Хамасу. Дійсно, там дуже складно, тому що молодь в основному не має роботи, 60% дорослого населення не мають роботи, середній вік менше 18 років. Дуже багато бойовиків діти. До речі, діти за Женевськими конвенціями не заборонено їх брати на війну комбатантами. Але там дуже багато кадрів ми бачили, там 16 років дитині, видно на кадрах. Тому, в принципі, за це мають ще відповісти, що вони дітей втягують в війну. Якщо ООН не вдалося за скільки років нічого досягти, то може проаналізувати ефективність цих всіх ООНівських програм. Тому що це дуже, я вважаю, неефективна робота такого характеру. Якщо, звісно, ми говоримо про гуманітарну катастрофу, і зараз прийдеться ще збільшити зусилля, можливо, так і треба зробити. Але далі треба задати питання, куди йшли мільярди євро з Європи, сотні мільйонів Сполучених Штатів, або навіть, я маю на увазі, крім Ізраїля. Сполучені Штати підтримували і не тільки Ізраїль фінансово, але й гуманітарні програми. Сполучені Штати фінансують ООН ці програми через ООН гуманітарного характеру. Food and Agriculture Organization, FAO, вона також є одним з отримувачів коштів для закупівлі збіжжя
з боку великих гравців. Тому аналіз ефективності роботи на Близькому Сході, цієї гуманітарної допомоги, системи міжнародних організацій треба буде зробити однозначно. І, до речі, Україна навіть може поставити офіційно таке питання, хоча у нас є і інше. Дуже багато всього пов'язано з протидією російській агресії. Буквально пару годин тому Путін уперше прокоментував війну в Ізраїлі і згадав при цьому Україну. Я процитую. Пряма мова російського фюрера. І українська криза, як він називається, триває. І, на жаль, ми бачимо різке загострення ситуації на Близькому Сході. Я думаю, що багато хто погодиться зі мною в тому, що це яскравий приклад провалу політики Сполучених Штатів на Близькому Сході. Ну, фактично, він, ну, тут є подробиці, але все я, в принципі, сказав. Він звинувачує Сполучені Штати. Я думаю, що він хоче таким чином ще об'єднати навколо себе так званий там глобальний південь, антиколоніальні так звані сили, антиамериканські, давайте скажемо так. Да? Але чи вдасться йому стати таким фюрером антиамериканського світу, чи ні? І взагалі, що значить це його звинувачення саме Сполучених Штатів? Тож він себе пропонує там на роль миротворця або що? Ну, по-перше, були офіційні заяви, що Росія воює з США. Попри безглуздість цих заяв, погинуть українці, гинуть тут зовсім не американці. Тому це продовжується. Знаєте, йому подобається себе ставити на рівний якийсь там, на один рівень з лідерами світу. Його ж вже суд в Гаї розглядає, і ну, багатьох країн він боїться поїхати, навіть в Вірменію зараз, коли Вірменія приєдналась до Кримського статуту, там, де треба затримувати злочинців воєнних, він вже і в Вірменію боїться поїхати. А тут така можливість пальчиком помахати в бік США. Ви що? Це ж не пропустить він таке. Тому США не зустрічались з Хамасом, по-моєму. По-моєму, це Лавров зустрічався з Хамасом. А я думаю, там втіхаря і з Путіним вони зустрічалися, скоріше всього, крім Патрушева. Скоріше всього. Просто цю картинку ми не побачимо. Ну, звісно, но Путін усе контролює. Він не звиклий комусь передовіряти такі справи. Да. Він, я думаю, натякає Сполученим Штатам, я можу вам тут підіграти, дивіться, який я впливовий на Хамас, а ви з свого боку припините підтримувати Україну. Але такого не буде. Він не дочекається цього. Ну, ось і ми переходимо до, власне, головного для нас. Вже ми бачимо ІПСО. Найкраще це слідкувати просто за аккаунтами Трампа. Але виявилося, що не лише аккаунтом Трампа, а за аккаунтом його сина, який просто, як за методичкою пропаганди російської, сказав, що я побачив стільки відео звірячих з Ізраїлю, скільки не побачив за ці одну добу, скільки не побачив в Україні. Тобто в Україні це все неправда. Тобто вони використовують це в своїх інтересах. І, в принципі, я думаю, що основний удар Путіна в його там намірах, він спрямований на Сполучені Штати, на ситуацію з підтримкою України, на Конгрес, на майбутні президентські вибори. І уж кращого за вас фахівця зі Сполучених Штатів я просто в Україні не бачу. Тому я хочу вас розкласти по полицях саме цю ситуацію. Який план, які наративи туди підуть і йдуть уже, як цим будуть користатися гравці, і головне для нас, як це вплине на підтримку України. Чи буде підтримка Ізраїлю за рахунок підтримки України, чим теж лякають, уже я це ІПСО бачу, чи буде навпаки підтримка Ізраїлю там пов'язана якимось чином, хоча б моральним, із підтримкою України, яка зараз там на паузі стоїть. Ваш обґрунтований прогноз? Ну, всі питання, які ви задаєте, вони в розвитку зараз. Тобто, може бути по-різному, але якщо говорити про от цю заяву сина колишнього кандидата і колишнього президента, то він же, знаєте, він же насправді щирий в своїх висловлюваннях. Чому?
Він сидить в певній інформаційній бульбашці, такий праворадикальній. Вони користуються програмами того ж самого шоу Карсона, якого погнали з Fox, тому що в нього дуже вже позиція пропутінська, і Карсон просто він популіст, і він бачить, що йдуть дивитись його на Fox багатомільйонна аудиторія, тому що це якби така нетрадиційна думка, не той deep state, який там всіх обдурює, а от я такий правдоруб і скажу правду. І цієї передачі дивиться син Трампа. Тобто він робить висновки, він не дивиться інші канали. Тепер він зробив висновок, як для нього абсолютно природній, що картинки на Fox були дійсно відрізнялись від того, що зараз пішло на Fox. Зараз на Fox якби йде правда з іншої точки світу, де позиція цієї праворадикальних або такої групи республіканців правого спектру зовсім інша. І от тут дуже цікавий момент. Якщо в їх головах це все об'єднається в одну картину, то тоді багато хто переосмислить, а що ж нам показували на передачах Карсона. Російську пропаганду, по суті. Або може бути зворотній шлях, дивлячись від того, яка буде реакція іншої частини людей, які все-таки бачили картинку з України більш по CNN чи там по інших каналах, бачили більш об'єктивно. Тобто зараз буде таке інформаційне переосмислення, в який бік воно піде, важко сказати, я не знаю на сьогодні. Стосовно допомоги. Якщо сказати коротко, не буде такого, щоб допомога Україні зменшилась із-за того, що будуть забирати там якусь частину в Ізраїль. Можливо, там по якимось видам озброєнь, зокрема по системах ППО або по високоточним зброї, ну там мова зараз йде про запит ізраїльтян про міни, які додатково мають бути оснащені, як і в Україні, до речі, постачаються таким розумними там управлінням, стати керованими. Можливо, там якийсь період, накладки якісь можуть бути, але в довгостроковому плані у нас сильно відрізняється тип війни. Очевидно, тобто в плані тероризму Хамас і Росія близькі, але в плані володіння типами озброєнь це дуже далеко все. Тип війни зовсім інший у нас, і тому навіть ті системи, які успішно там долають масований ракетний обстріл в Ізраїлі, у нас Онікс чи Іскандери так просто не зупиниш. А якщо говорити про бойові дії, то ясно, що глибина оперативна і у нас, і там зовсім різна. Ну і ядерна держава Росія, Хамас, слава Богу, немає ядерної зброї. Тому висновок такий: не буде якогось впливу безпосереднього, такого дуже серйозного на обсяги військово-технічного постачання. На темпи може бути, але тут також залежить від ситуації. Наприклад, якщо пакет буде спільний, я думаю, що це краще навіть буде. Якщо буде спільний пакет, проголосований в Сенаті, допомоги військової для Ізраїля, для України, це можливо. Тим більше, що програми деякі пересікаються. FMF, Foreign Military Financing, є і по Ізраїлю, є програма і по Україні. Тому, в принципі, важко передбачити, яку картинку це створить в майбутньому. Може бути і в плюсах, може бути і проблемно, залежно від дій всіх учасників. І залежно від протидії російським атакам, наративам. Вони зараз будуть все більше і більше втручатися в американський інформаційний простір. Атакувати аж до надії, що можна дестабілізувати США під час проведення наступної виборів, ну і в ході президентської виборчої кампанії. Ну, вони, в принципі, їх можна зрозуміти, бо їм в 2016 році вдалося вплинути на вибори, і в тому числі через соціальні мережі, і ця інформація була в відкритому доступі, що вони там використовували фабрики тролів, і суми немаленькі витратили на це, гроші на це Путін ніколи не шкодував. Там, і, в принципі, і Твіттер зараз просто дуже насичений, найпопулярніша мережа в Сполучених Штатах, перенасичений російською пропагандою.
Але тут інше питання, наскільки вона впливає зараз у порівнянні з тим, як вона впливала тоді. Але я хочу уточнити таку новину. Була новина, що, напевно, це з Білого дому, що це до вторгнення Хамас в Ізраїль, що Байден готує звернення до Конгресу, якусь там яскраву таку програмну промову, в якій він хоче обґрунтувати довгострокову, системну, непохитну підтримку України в розмірі, там писали, $100 мільярдів. Це багато, до 25-го року, щоб це вистачило точно, до цього питань не повертатися. Тут сталося те, що сталося, цей жах терористичний. Як думаєте, що припускаєте, що зараз відбувається? Може, Байден готує якусь промову про спільний захист там Ізраїлю і України? Чи він якось там пов'язує там терористичні дії ці з діями Російської Федерації? І чи в змозі він буде зрештою переконати і тих республіканців, які постійно там в чомусь мають сумніви? Про МАГу я там не кажу, це така специфічна публіка, я там переконувати немає кого. Але які дії наступні адміністрації в цьому напрямку, як ви думаєте? Це ж не питання, що я думаю. Питання, що вони зроблять. Те, що ви сказали, логічно. Зараз, коли, очевидно, треба об'єднати дві теми, може бути виступ такий програмний саме по допомозі тому вільному світу. Це може бути Україна і Ізраїль в одному пакеті і фінансової допомоги, і такої підтримки. Як вони будуть діяти там по обсягам, це вже інше питання. Я думаю, що 100 мільярдів, звісно, це завищені цифри для України. Треба мислити реалістично. За 1,5 роки це було десь більше 40 мільярдів на військову допомогу, військово-технічну. Але була ще й допомога по тренінгу, по логістиці, фінансова, гуманітарна, загалом більше 75 мільярдів. Тому я б розраховував на те, що хоча б залишиться на такому ж рівні на наступний фінансовий рік або два. Це було взагалі ідеально, щоб зняти можливість при будь-якому розкладі після виборів, щоб це питання залишалося. Але в США все-таки голосується кожен рік. Я вам сказав, що навіть Ізраїль, який має 10-річну програму, кожен рік має затверджуватись обсяг, десь 4 мільярди. Тому спеціально такий пакет, він має бути все рівно, в моєму розумінні, в 25-му році ще підтриманий Конгресом. Тому на рік фінансовий 24-й, якщо буде не менше, я навіть цифри не хочу казати, але 100 мільярдів це точно може бути тільки загальний пакет, який буде включати і допомогу Ізраїлю, і допомогу, не допомогу, а кошти на внутрішню безпеку США, включно з ідеєю республіканців захистити південний кордон. До речі, це має право на існування. Я був на цьому кордоні, і я бачу, є проблеми. Є серйозні проблеми з транзитом наркотиків, зараз це проблема в США велика, є контрабанда, там є проблеми. І, мабуть, республіканці будуть мати свою частину цього фінансування. От загалом тоді це може дійти до такої цифри. Але якщо там буде не менше того, що ми очікували в окремому пакеті для України, а я вам нагадаю, говорилось про 40 мільярдів плюс, які включають 24 мільярди для України, якщо це буде от в таких параметрах навіть, то це буде вже нормальний результат. Питання зараз навіть не в обсягах, питання часу. Як швидко це можна зробити? Тому що в Сенаті то можна проголосувати, а Палата представників тільки в середу почне розглядати, власне, це завтра, але почне розглядати цей процес все-таки на спікеріаду, да? Але там це буде дуже складно, тому що може перетворитися в парламентську кризу. Поки що Сенат не торкнулася ця криза, і тому очікуємо, що може виступити президент Сполучених Штатів і запропонувати Сенату вже почати розглядати пакет. От так може бути. Не очікуючи ще роботи Палати представників. Сенат виходить з відпустки, не відпустка, там у них такі перерви є, виходить 16 жовтня. Тобто після 16-го почнеться оцей процес, який, я сподіваюся, призведе до прийняття рішення в Сенаті ще раніше,
чим будуть сплине термін тимчасового фінансування, щоб не допустити шатдауну в США. Ну там ситуація така комплексна, непроста, але в мене нема сумніву по підтримці обсягів, нема сумніву. У мене є просто побоювання темп, щоб не втратити. Бо можна увагу бюрократії, оці всі моменти не затягують прийняття рішень по озброєнням. Тому що, наприклад, це ж не тільки логістика, деякі правові рішення є, деякі є політичні, як з ракетами малої дальності Атакамс. Ну, тобто є купа таких нюансів, які в умовах турбулентності ускладнюються. В спокійних умовах це краще йде, більш системно. От в цьому є певні ризики. Ризику, що США припинять там постачати Україні, тому що в Ізраїль треба, немає такого ризику. Ну, це головне, якби хоча б принципова позиція, що це ніколи не припиниться, бо Росія, вона ж надіється на те, що вона кризу спричинить там в Конгресі, що це взагалі вони торпедують допомогу Україні. Вони будуть зараз намагатися розділити питання Ізраїлю і України. Хто буде намагатися чітко казати, що це другое, да? Це і є люди, які працюють, власне, на Росію і використовують цей жахливий акт геноциду і терору на користь інтересам Російської Федерації. Ну, я думаю, що американці теж це бачать. І навіть ізраїльських, я читаю аналітиків американських, і з дипломатами спілкуюся. Ну, більшість людей розумних розуміє, що відбувається і хто бенефіціаром є цих злочинів тощо. Я наостанок, у нас залишається менше, ніж 5 хвилин, хочу про Європу вас трохи розпитати, бо я маю друзів у Словаччині, які там дуже їм соромно просто. І вони ще більше допомагають Україні, ну це волонтери, такі люди, які з перших днів там за нас. Але навіть їх, хоча вони готувалися, здивувала ця перемога проросійської, відверто проросійської партії. Я б їх навіть назвав, в принципі, певним чином фашистської партії якоїсь, бо вони абсолютно заперечують реальність і стоять на боці зла просто обома ногами, а може і 4, якщо так вони схожі більш на тварин. Ну, просто огидна ситуація. І соромно дуже словакам нормально. Але я про причину цього хочу запитати, чому так сталося, так, у наших сусідів. А ще мені не дуже зрозуміло, я формально розумію, що Зузанна Чепутова, президентка Словаччини, вона не має повноважень таких, як прем'єр, там більш парламентська президенція республіки, я все це розумію. Але вона була першою, хто приїхала до Бучі, здається, або однією з перших. Вона дуже там міцно обіймала нашого президента, вона абсолютно була риторика, вона демонстративно, вона не пішла з посади, сказав, я протестую проти підтримки цієї партії. А вона сказала, добре, окей, не будемо більше допомагати Україні. І все. Як це можливо? Де тут мораль? Я не знаю, де тут що? Поясніть, будь ласка, 2 хвилини буквально. Я, по-перше, дякую народу Словаччини і також їй, президенту, за ту допомогу, яка була здійснена до виборів. Тобто обсяги допомоги і вчасність цієї допомоги нам дуже були важливі. Ви знаєте, що Словаччина постачала нам з перших місяців те, що було просто зразу на фронті потрібно. В тому числі і тоді, коли нам не літаки, ні щось інше ніхто не хотів постачати. Тому я не хочу їх внутрішні справи втручатися. Я думаю, що Словаччина, маючи підтримку України по соціологічним дослідженням, в тому числі постачання озброєнь, буде впливати ця частина політичного спектру на ситуацію. І, відверто кажучи, я вважаю, що ситуація в Словаччині буде набагато краще, ніж в Угорщині, скажімо. Як це зараз не здається парадоксальним. Тому що Словаччина все-таки не Угорщина, хоча в Словаччині діють ще з тих часів радянських дуже багато агентури російської, але і прем'єру Фіца буде неприємно, якщо агентура буде це впливати. Побачимо. Давайте не робити далекоглядних висновків. Ситуація складніше стала, очевидно, бо програма була така – скорочувати підтримку. Що буде на практиці, залежить від конфігурації коаліції, від тих, що вони будуть говорити. Але, звісно, ми маємо розуміти, що ситуація буде гірша для нас. Я би тільки не робив нових якихось сусідів
опонентів, ворогів, бо ми вже з Польщею накурилися. Не дай Боже, не дай Боже, дай Боже, щоб усе це закінчилося. Тому я вас, пане Айдар, також закликаю не оцінювати зразу президентку Словаччини отак от. Дякую, я просто запитав. Дякую за те, що знайшли час. Це був Валерій Чалий, неймовірний і найкращий, на мій погляд, політичний і зовнішньополітичний експерт в Україні. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Дивіться АТR.